повертаємося до студії. В другому блоці ми будемо говорити теж про інформаційні технології. Ми вже трошки зачепили цю тему. Те, як Росія використовує інформацію навіть в судових справах і репресіях, які вона зараз вчиняє в Криму. Гібридна війна, яку Росія веде проти України, це в першу чергу війна інформаційна, і ми це розуміємо. Але ціль, з якою це робиться, це для того, щоб змінити свідомість, для того, щоб впливати на свідомість громадян. В першу чергу, звісно, українських громадян, які залишилися в окупації. Сьогодні в цьому блоці до нас в гості завітали Михайло Макарук, речник міжнародної інформаційної спільноти «Інформнапалм», і Євген Дяченко, психолог, керівник студії психологічного моделювання. Доброго дня, панове. Чому мене цікавить взагалі інформаційна складова? Я знаю, що її, знаєте, ми постійно забуваємо про це. Тобто ми говоримо про те, що Росія веде війну, що вона зомбує своїх громадян. Ми постійно говоримо про те, як вона, наприклад, що вона робить з нашими громадянами на окупованій території, де просто суцільне засилля російського інформаційного продукту. Але ми забуваємо про те, що насправді російські сенси, вони впливають в тому числі і сюди. І ми теж стикаємося з ними. І от зараз є така певна ситуація, яка склалася в світі. Про це починають говорити, в першу чергу, до речі, російські журналісти. Про те, що обрання Дональда Трампа, воно показує про те, що телебачення поступово починає здавати позиції інтернету. І росіяни говорять про те, що перемога Дональда Трампа, це, ну, по-перше, це їх рук справа, а по-друге, це було досягнено виключно активністю в соціальних мережах і в інтернеті. І я би хотіла поговорити про те, що у нас з цього приводу відбувається на нашому інтернет-просторі, на нашому інтернет-фронті. Тому перше питання у мене до психолога. Мені просто цікаво, дійсно, інформація, яка передається через ЗМІ, через телебачення, відрізняється чимось від інформації, яку розповсюджують соціальні мережі, інтернет? Скоріше всього, що різниця не дуже велика. Однак інтернет дає ілюзію вибору. Тобто, якщо телебачення давало деяку ілюзію якогось дополнительного, ну, множество информации по сравнению, допустим, с кинотеатрами, с радио и так далее, то сейчас как бы интернет тоже дает некоторую иллюзию дополнительного выбора. То есть кажется, что ты можешь посмотреть, допустим, или этот фильм, или этот фильм, или этот фильм, а не так то, что тебе предлагает телеканал. Але насправді це не так. Ну, якщо ми говоримо... Ну, а на самом деле, как бы, все равно ты можешь выбрать только из того, что тебе предлагают. Ну, пане Михайло, у мене тоді питання до вас, тому що ілюзіями... Ваша агенція «Інформнапалм» користується дуже-дуже вдало. Я пам'ятаю, ви говорили про «Бабу зло», про те, як ви досліджуєте соціальні мережі і сторінки людей, які навіть не розуміють, що вони видають секретну інформацію. Ну, давайте розпочнемо з історії. Да? У 1918 році ватний класик Ленін сказав: «Нащо мені 10 полків, дайте мені краще 10 агітаторів». Це вже почалось тоді, перше. По-друге, я зовсім не погоджуюся з паном психологом в одній простій причині. Є такий класний показник, він називається соціально-демографічний показник. От капніть, ну, людей мого віку, трошки молодших, вони взагалом ніхто не купляє собі телевізор, оскільки це не потрібно. Всю інформацію можна знайти в інтернеті, подивитися цікавий фільм, дізнатися новин, то же саме футбол. І це пуста трата грошей, і телебачення втрачає за цього свій сенс. Фейсбук, соцмережі загалом та інтернет-ЗМІ стали тим джерелом інформації, де ти можеш її прийняти не однобоко, різностороння. І саме головне, ти будеш мати її в той час, коли ти захотів, а не під час там чекання випуску новин і тому подібне. Більшість своя – це показник на тих людей, які мають добру освіту, і вони можуть впливати на щось в цій країні. Вони мають бізнес, вони знають. Давайте згадаємо, наш Майдан почався з поста в Фейсбуці, грубо кажучи. Ну, але обмін цієї інформації і переписка з людьми дає той масив інформації, який ми досліджуємо. Міжнародна волонтерська розвідувальна спільнота «Інформнапалм» вже зафіксувала більш ніж 40 зразків новітнього російського озброєння на території окупованого Донбасу, яке тільки виробляється в Росії і тільки нікуди не експортувалося.
Це саме за допомогою, це називається Open Source Intelligence. Розвідка з відкритих джерел. Форуми, соцмережі, відео, дякуємо НТВ Плюс, дуже Росія 1, телеканалу Звізда, вашим операторам, які знімають все, що можна і не можна. Тобто це починається фіксуватись. Крім того, ми вже ідентифікували більше 100 військових фахових підрозділів Збройних сил Російської Федерації, які були присутні на території Донбасу чи залишаються там. У 1960 році ЦРУ сказало, що воно отримує 70% розвідувальної інформації з відкритих джерел. На даний момент цей показник може колуватися від 90 до 98. Тобто в своїй роботі ми цим використовуємо. Тобто фактично зміна оцих інформаційних просторів, тобто поява інтернету і доступності, вона збільшує кількість інформації. Абсолютно вірно. Ви сказали про аналогію з Трампом. Трамп вибрав за рахунок соцмереж. Так американці були в цьому не перші. Ну, давайте копнемо вибори, які були от під час 2012 року. У нас деякі кандидати політичні пройшли по мажоритарним округам, в частності по Києву, завдяки соцмережам і грамотному піару саме в них в соцмережах, на роботу з виборцями в соцмережах. І тільки зараз у нас починають більшість політиків опановувати, чому це важливо. Пане Євгене, в мене тоді от до вас запитання. Дивіться, коли ми говоримо про соцмережі, я хочу зрозуміти, ось напередодні окупації України, насправді за кілька років до цього, з'явилися певні групи ВКонтакті, Донецька Народна Республіка, вони з'явилися, вони були там. І от це дивна історія про цю мережу ВКонтакті, говорять, що вона дуже неглибока, що там знаходяться молоді люди, яким байдуже на політику. От мені цікаво, що треба було, як треба було послати оце посилання молодим людям, щоб вони почали вступати масово в такі групи дивні, да, які, наприклад, ми знаємо, що вербувалися через ці групи в контактах, вербувалися оці найманці, бойовики, які йшли потім воювати, а насправді вмирати на український Донбас. Тому мені цікаво, як це взагалі могло так статися. Ну, я думаю, что в вашем вопросе уже как бы заключается 90% ответа. Потому что первое, что это было давно сделано и заранее. Второе, что это, да, не очень глубокое сообщество. И в-третьих, что люди, которые там находятся, они не склонны к размышлениям, к анализу. И, соответственно, как бы если взять эти три составляющие, то как бы влияние на них не очень сложно. Ну, вот уявіть собі, сидить людина, вона дивиться, наприклад, там про розп'ятого мальчика і приймає рішення йти і помирати. Ну, тобто, ми говоримо про те, що люди, які є ніколи не займалися політикою, їм не цікаво було вивчати всі ці сенси, вони не мали навіть ідеологічної сторони. І тут вони приймають рішення, яке лежить за межами їх інстинкту виживання. Чому? Это лежит за границами инстинкта выживания, но это лежит в границах обычных сценариев людей, которые как раз воздействуют, соответственно, спецслужбы и политики. Ну, к примеру, если сидит человек дома, как бы, ну, ничем особенно не занимается, а у него, допустим, сценарий спасителя. Вот он всю жизнь, все детство мечтал спасти человечество, спасти кого-то от кого-то. Вот у него эта мечта есть, но, конечно же, она не реализовывается, потому что он как бы своими способностями спасти никого не может. И тут как бы ему аккуратно говорят, что у нас вот есть такая группа, потом, что вот есть у кого-то тут гнобят, к примеру, что есть какой-то страшный монстр, который гнобит. Вот. И вот так вот накачивают, говорят, смотри, а ты сейчас можешь быть этим спасителем и реализовать свою как бы программу, которая заложена с самого детства. Что человек сделает? Он пойдет реализовывать эту программу. А учитывая, что недостаток как бы мышления, как бы и недалекость мышления показывает, что как бы за это можно умереть, как бы человек как бы вырезает этот кусочек небольшой из этого сценария, как бы, и человек просто реализует только ту часть, которая программная. Это правда, что вербували через игры, які є танчики, через ці ігрові мережі? Давайте назвемо речі своїми нами. Там же ж тих же нелухи сидять з тої сторони. Є спеціальні центри, які називаються центри інформаційно-психологічних операцій. В Балашихі, в Кубінки. В них бюджет, як у космічної галузі. Ну, абсолютно вірно. Які грамотно, дозовано подають інформацію з різних джерел для вербовки населення, як це було тоді. Зараз вони трошки по-інакше почали діяти. І вам яркий примір. Ти тупий, беззубий автомойщик з Ростова, стаєш національним героєм. Або ти там
непонятное чудо, которое охраняет супермаркет, бац, а ты уже герой Новороссии, танкист. И попер люмпмен, правильно? Изначально 14-й, 15-й, 16-й. Зараз трошки поменялся. Вони завели туди известного писателя, який зараз буде зображати, що потрібно вже гнати інтелігенцію з Росії, да, на убой. Тобто це свого роду теж ідеологічно підкована така пропагандистська інформаційно-психологічна операція для обробки населення. Пішли рекрути далі. Але насчет того вербовок, де їх є варіантів тисячі. Як завлікали публіку, де елементарно? Ви подивіться, я, наприклад, прихильник заборони таких соціальних мереж, як ВКонтакті та Однокласники. Повністю, на території України. Наскільки це є помийка порнографії, якщо говоримо про ВКонтакті, і антиукраїнських пабліків та терористичних реальних організацій, які себе публікуються. Тобто в Фейсбуці якось за цим ще дивляться і досить активно, оскільки може бути шалений позов до суду. А тут проти на кого? А адміністрацію голови президента РФ, то там всі в курсі, хто той як сидить. А біда в тому, що не тільки ігри використовувались, там же ж були проведені ряд псевдопатріотичних заходів, там, ейрсофтних ігор, це ж Єдива Євалі, Первомайська, Брамарака Бесі і прочі інше. Це ж воно нагніталось постійно. І просто давалося під правильною контентою, правильним соусом. Ви от, ну, подивіться отак уважно. Яскрава перша інформаційно-психологічна операція. 2007 рік, Естонія, скандал з воїнами-освободителями і його пам'ятником. Речі сценарій дуже схожий на Донбаскі. Абсолютно вірно, він отрабатувався. Тепер появляється другий. Раз п'ятий мальчик виспомнило, да? Німеччина 2015 рік і знасилена русскоговоряща дівчинка. Ми вже говорили, слухайте, ця дівчинка, вона виникає вже другий раз. І це говорить тільки про одне, що європейці на даний момент повністю проігрують інформаційну війну Росії. А ми? Розумієте, колись я поїхав читати лекцію в Тарту в Балтійський коледж, так? І казав, от як ми протидіємо, як у нас є певні там волонтерські угрупування, там, «Інформнапам», для прикладу, «Стоп-терор», той же самий проект «Миротворець», «Інформаційний супротив», да? Нас питають, а чого ж ви такі умні і у вас війна? Ну, я відповідаю, ми такі умні, бо у нас війна. Ми маємо практику з цим. На жаль. Там же ж цього немає. Але ті інформаційно-психологічні операції, які на даний момент проводяться в Східній Європі, а також в Німеччині і Франції, російськими ЗМІ, зокрема, через російські ЗМІ, російських дипломатів, ну, європейці нічого не можуть протиставити їм на даний момент. А вони взагалі розуміють, що це відбувається? А в балтійських країнах дуже прекрасно розуміють. Вони намагаються пройти діяти. В балканських країнах вони починають розуміти і намагаються цьому протидіяти. Але, розумієте, тут йде бюджет 3,5 мільярди доларів, які виділяються на те саме Russia Today і все інше, що крутиться по світу. Я, знаєте, що згадала? Є, коли у нас це питання до пана Євгена, я просто хочу сказати нашим глядачам, що в минулому році Європарламент прийняв резолюцію по протидії пропаганді, яка наносить шкоду євроспільноті. І там було, там Росія поставлена на одні шпальта з Аль-Каїда і ДІП, з пропагандою, тобто, і по-перше, там сказано, що пропаганда Росії проти Європейського Союзу почалася після захоплення Криму для легалізації цього захоплення. По-друге, там в якості пропаганди були не тільки російські ЗМІ, але й боти використовувалися, ну, тобто, як приклад наводилися. Потім європейські журналісти, європейські політики, які є підкупленими або одуреними. Тобто, оце от є в резолюції. Воно звучить як складові пропаганди, цілею якої є руйнація європейських цінностей, руйнація Європейського Союзу, спільноти. І насправді від Росія, вона ж завжди використовує те, що вже є в своїй пропаганді. Тобто, якщо для Європи, то це права людини, ну, всі ці речі. Тобто, вона апелює до цих моментів, до цінностних моментів і перегортає якось на свою користь. Коли вона намагається якось залучити в свої пропагандистські тенета, наприклад, українців проросійського якогось типу, або просовєтського, будемо говорити так, вона апелює до радянського минулого. От мені цікаво, до чого російська пропаганда може апелювати, наприклад, апелюючи до українців, які займають проукраїнську позицію. Або до людей, які знаходяться на окупованих територіях, і вони чекають визволення. За що вона має зачепитися таке, щоб перекрутити на свою користь?
Ну, скажу так, по поводу того, что она началась с захвата Крыма, наверное, это немножко как бы преувеличение. Но вы говорите против Европейского Союза, я понимаю. Информационная война. Вот смотрите, хороший пример. Есть какой-то был фильм, боевик российский, десятилетней давности, о террористах, там, в спецназе российском, таком крутом и так далее. Вот они там воевали с торговцами оружием. Вот показывают торговцы оружия, прилетают на самолете, самолет садится, и там ведут какие-то переговоры, потом наводят на крыло самолета, показывают украинский флаг, и, соответственно, один из торговцев говорит, ну вот сейчас выгрузимся и полетим на Литву. Вот, собственно говоря, это было 10 лет назад. Очень задолго до того, что сейчас происходит. Вот, пожалуйста, два кадра в виде украинского флага и одна фраза какого-то как бы террориста, который якобы как бы к Украине отношения не имеет. Наскільки це діє на свідомість? Ну, видите результат. То есть они начали это делать 10 лет назад, результат мы видим прямо сейчас. То есть как бы результат очень четкий, как бы захват одной части территории, захват второй части территории, при котором люди как бы выступили, ну, большое количество людей выступило за этот захват. А Европа не может зрозуміти, кто на кого напав. Вона ніяк не определилась. Ну, я бы сказал, с политической точки зрения, я, наверное, как бы не так все просто. В Европейского Союза есть свои интересы, которые они отстаивают, территориальные, политические. Я говорю про обывателей. Люди. Я про те, коли говорять про Крим, референдум, ну всі ці речі... Для них це все далеко, і воно їм не потрібно. Ну, от я согласен з цим. А що ми можемо протиставити цьому? У нас немає грошей знімати американські бойовики, ну це ж зрозуміло. Ні, ну Україна, в принципі, зараз как бы сделала... ну, очень большой шаг, потому что вот где-то в начале революции мы ну, разрабатывали варианты, как можно украинизировать людей, как бы научить их любить свою страну, как бы, и так далее, и тому подобное. И мы где-то считали, что нужно там, ну, какое-то количество миллионов долларов на это и не менее 8 лет. В принципе, все это произошло за полгода, и украинцы, в принципе, стали как бы достаточно патриотичными, национальными, и я бы сказал, что уже противопоставили очень много. Ну, к примеру, мы недавно когда сплавлялись по Десне пару лет назад, и вот мы плывем, как бы, и на палатках людей, которые просто отдыхают, висят украинские флаги. Можно ли было об этом подумать 5-7 лет назад? Об этом люди бы как бы удивились бы, никто бы не согласился с этим. Но уже противопоставлено очень многое. Если бы это начали бы делать как бы раньше, то понятное дело, что такого бы, возможно, и не было. Знаете, Борис, а что можно протиставить? Девиз нашей команды говорит «Полум'я долає темряву». Бюджет інформнапалму складає нуль. Хтось що заробив своєю основною роботою, те ідеї. Але нас читає. Беруть інтерв'ю Guardian, нас бере Economist, Time. А протиставляти можна тільки одне – правду, яка дає з фактажом, доказами, які не можна якось оспорити. І зрозумійте, у них дуже класний вчителя, от у російських пропагандистів. Дуже рекомендую, можливо, це буде... Але я рекомендую почитати все-таки їх вчителів. Це є одного з найбільш відомих ораторів 20-го століття – це пана Геббельса. Він сказав дуже класну річ. Люди повірять скоріше великій брехні, чим малій. І вони це використовують до цієї пори. Методи то не змінилися. Те ж саме. Вони так само працюють з масами. До речі, у Путіна в його кримській промові там вже просто цілі абзаци. Просто перекладена промова Гітлера на анексію Судет. Ну, тобто просто вони навіть не перефразовували. Ну, у нас пані Королевська теж колись показала, я маю мрію, правильно? Mm-hmm. Мартина Лютера Кінга. Ну, нічого. Я хочу спитати у вас, пане Михайло, ви ж працюєте в тому числі і в українському просторі. Звичайно. Яка кількість тут таких свідомих груп, які працюють на руйнацію України? От тут, всередині країни. Доволі великі. Вони постійно на виду. Давайте називати речі своїми, так? Да? Народний депутат України, який організатор Одеської народної безреспубліки. В Верховній Раді. І у нас ряд телеканалів, які я називаю антипропагандистськими. Да? Там News One, там Вісті, тому подобне. Вони ж далі працюють. Телеканал Інтер, вещатель Кремля, який зараз рубить про безхребетний полк, який має пройти по всій Україні, він працює вільно. Да? Давайте візьмемо далі. Український Вибір.
чи посаджені організація? Ні, вони намагаються їздити і там щось розказувати. Ну, в Конотопі отримали по зубам недавно, да? А ще у нас є успішна країна, великого реформатора Клименка, да? Чи Сів Януковича, міністра. Працюють весьма активно і намагаються дестабілізувати ситуацію. Причому і грають вони якраз на таких приватних дідушок і бабушок і пацанів, яким заплатили по 40 гривень за міток. Ну, вони роблять цим самим інформаційну картинку тим, хто її замовляє. Замовники сидять в адміністрації президента Російської Федерації. А колись нам український кіберальянс передав таку дуже нашумілу річ, яка називалася «Дампи почти Владислава Суркова». Там же ж ніхто не відмовився від плану федералізації України. Там далі це стоїть повісткою денною. І зараз головний рупор, в який продвигаються в усіх цих виданнях, всіх там, у нас внутрішній конфлікт. Так, вони говорять про це. Вони постійно говорять. А це головна повістка Дня Кремля, що виведіть нас з переговорів, що ми сторона конфлікту, в них буде хай внутрішній конфлікт. А внутрішній конфлікт – це санкція до побачення, всі їх знімають зразу з милості і душою. І Росія тут не при чому, якоби. Їх там військ немає. Тобто це вже вбурюють нам в голову, зсередини країни намагаються вбурити. Я хотіла, дивіться, ви правильно говорите, що там контингентом є бабусі, дідусі. І люди, які за 40 гривень готові сходити там, побути підставками під флажки. Це зрозуміло. Але, насправді, є ж інша сторона цієї медалі. Людина, яка є свідома, вона бачить це засилля. Вона відчуває зневіру, обурення тим, чому нічого не змінилося. І це призводить до втрати довіри до держави. Ну, до влади, а потім до держави, звісно. Тобто мені здається, що насправді такі речі, як наявність тут відвертих просто антиукраїнських промовників, вона це насправді посил не на бабусі з дідусями, а на свідомих українців. Якщо ви хочете, щоб свідомі українці вірили в державу, то хай там відповідні органи, Верховна Рада надасть повномочі більше в Службі безпеки України, нашій поліції. І вони будуть кліпати тих сєпарів, садити. І повірте мені, національна свідомість буде кожен день зростати все більше. Не вистачає повноважень? Звичайно. От я спілкуюся як один з волонтерів, який допомагає просто, наприклад, нашим спецпідрозділам, доволі часто, зокрема, Служби безпеки України. Ще як один з тих, хто був в такій організації, як Народний тил. Немає в них таких повноважень. Ну, вибачте, у нас до сієї пори немає закону про колабораціонізм. А він аж горить, я його досить великим є прихильником. Да? У нас немає розширених повноважень для державної зради статті. У нас, якщо хтось довів державну зраду, то це мегагерой в своїй структурі. Нема повноважень. Ти нічого не можеш зробити за георгіївську стрічку. Ти підеш до копа, він навіть не напише того, що нема в законі такого, що нічого не скажеш ти. За ту червону шмату, яка намагалась бути, наприклад, в Херсоні, да, позавчора. Ну так. Ну, повноважень. Оскільки в парламенті сидять теж свої лобісти, яким це вигодно. І вони цього не скривають. Пане Євгене, в мене є ще таке питання. Є такий термін, який оксфордський словник вибрав словом 2016 року – постправда. Тобто це спосіб подачі інформації, коли те, що ми говоримо, є факт, а цим фактом протистоюється просто емоція. Ну, якщо навести приклад, то, наприклад, земля, теза, земля гортається навколо сонця, відповідь, чому ви нам нав'язуєте свою думку, а може, чому ми маємо про це думати, де ви всі падонки. І от так от насправді це і є дискурс Трампа, як про нього говорять. Тобто, коли, чи можна взагалі в такій ситуації, коли ця посправда є вже проблемою нашої медіаспільноти, тому що ми бачимо, що саме так ведуться дуже багато передач, більше того політичного гатунку. Так от, коли от в цій атмосфері посправди, коли факти не чуються, коли фактам протистоюються емоції без аргументів, що можна робити, щоб взагалі не втратити здоровий глузд і повертатися все ж таки до кристальної інформації, а не викривленої? Ну, скажу так, що є інформаційна составляюча, є емоціональна составляюча. Понятне діло, що більшість людей, які якби спеціально не тренувані, які не участвують в політиці, якби які не привикли мислити, для них якби емоції мають більше впливання, більшу силу, ніж логіка і чистота там доказаність інформації.
Ну, соответственно, если для человека, который хочет себя как-то обезопасить, то, скорее всего, ему нужно учиться мыслить и самому как бы добывать эту информацию, проверять ее, верифицировать неоднократно, как бы, и после этого как бы принимать решение на основе этой информации. А чи можна розрізнити, що інформація є, можливо, неправдивою? Любая информация есть, возможно, неправдивой. Вопрос вероятности правдивости этой информации. И если ты можешь хотя бы приблизительно посчитать вероятность, она там равна больше 90%, можно ее принимать во внимание. Но не говорить, что она 100% правдивая. Да, она правдивая на 90%. Или же она, допустим, информация от российских СМИ там, правдивая на 5% или на 10%. Соответственно, если речь идет, это если речь идет о конкретном человеке, индивидууме, который хочет как бы себя обезопасить от этого. Если речь идет уже на уровне там, страны и политики, то, соответственно, как бы на эмоции нужно противопоставлять свои эмоции, более сильные и больше затрагивающие людей. Соответственно, ну, к примеру, то, что Украина, конечно, так получилось, что погибли люди во время революции, как бы, это максимального уровня эмоций, потому что все-таки смерть близких, как бы, является, ну, как бы, максимально эмоциональной и максимально важной для человека, так как сохранение жизни. И поэтому, в принципе, это как бы пересилило другое эмоциональное давление. В той момент. Я зрозуміла. І ну, тоді в нас вже залишається небагато часу, а в мене купа запитань. Я знаєте, що, про що хочу зрозуміти? Ми вже говорили про те, що емоції протиставити емоції. Да? Вся інформація, тобто 10%, наприклад, з російських джерел, там десь може бути правда якась, десь може. Пане Михайле, як ви вважаєте, чи варто громадянину, просто який відкриває стрічку новин, чи варто йому шукати ту правду в російських джерелах? Ні. Оскільки в джерел у Росії немає незалежних джерел інформації. Їх немає. Вичерпна відповідь. Розказати, дощ буде розказувати опозиційних каналів, і там Яндекс у нас печатає опозиційні новини, то я напомню, що в січні місяці, коли почались там заворушки, да, опозиціонери виходять, то Яндекс самий перший перекрив їм кислород у вигляді виключення електронних гаманців. От вам незалежний Яндекс. От вам незалежний Яндекс. Однокласники, про що ви кажете, ілі контакті? Там главні акціонери створювали їх, і цього не скривали, і вже не раз спали з ФСБ РФ. Про що можна казати? Тобто я кажу, що російське джерело інформації не є джерелом інформації загалом. Це як клоака якоїсь там фейків і тупої пропаганди. Скажіть, є така думка про, ми говоримо постійно, що наш інформаційний простір є відкритим, що ми демократична країна, свобода слова і таке інше. Є інша думка, прихильниця якої є, в тому числі і я, про те, що західний світ, коли вів війну, він все ж таки обмежував свободу слова, коли вона заходила на національні інтереси. Більше того, українська конституція має статтю, в якій сказано, що свобода слова, вона є, звісно, священною, але там є обмеження. Сепаратизм, цілісність країни і все таке інше. На ваш погляд, як має структуруватися оця інформаційна наша складова, оця свобода слова, національна безпека, як знайти баланс, щоб і не перейти в цензуру з одного боку, а з іншого боку все ж таки не бути настільки вже відкритими, коли в нас вже танки на порозі? Це вже давно сказано було. У 96-му році при підписанні Конституції України стаття 17 говорить, що будь-який військовозобов'язаний громадянин зобов'язаний захищати територіальну безпекову, а також інформаційну безпеку нашої країни. Тобто вдіяти в рамках цього поля. А я скажу одну лише фразу. В армії Ізраїля ніколи не критикують вищих посадові ланки під час військових дій. Вибачте, вони вже 50 років живуть з шаленим та дурнуватим сусідом. Нам теж потрібно звикати до цього. І брати в них досвід перекричати. Я, до речі, це чула від дуже поважних добровольців, які дуже обурювалися тим, що розганялися зрада під час бойових дій, про те, що командування головнокомандуючого не можна дискредитувати. Не можна цього робити. Це перше. Другий момент – це будь-які можливі позови щодо дестабілізації політичної, територіальної, економічної безпеки нашої країни не мають відразу ж пресікатись. Я чесно кажу. Я за введення певної цензури, особливо це, що стосується
прикордонних з Росією територій та безпосередньо областях, в яких проводиться антитерористична операція. Оскільки наші журналісти доволі часто більше роблять шкоди, ніж діла. І ще в мене, ну, вже буквально кілька секунд, в мене питання до пана Євгена. Є така теж думка про те, що коли ми говоримо, що, наприклад, що треба транслювати на окуповані території українські телеканали. Чи це мають бути якісь певні телеканали, чи, наприклад, як Південна Корея на Північну Корею, вони транслюють просто загалом все, що у них є. Як нам робити? Чи нам дійсно комунікувати туди, чи фільтрувати інформацію, яку ми подаємо на окуповану територію, чи просто вмикати українські телебачення? Все залежить від задач. Первая задача, наверное, все-таки, если мы хотим тоже влиять как-то на сознание людей, то нужно тоже использовать соответствующие технологии. Потому что, как бы, люди, допустим, обычные, которые не очень интересуются психологией, политикой и так далее, они как дети, в принципе, в эмоциональном смысле, как бы, они увидели какую-то эмоциональную, как бы, значимую вещь, они как бы на нее повелись, конечно же. Соответственно, как бы, ну, наверное, нужно как-то их защищать. Мы маем уже закинчивать. Да, сейчас я все-таки хочу договорить. Очень важно понимать, что с той стороны тоже люди. Они тоже хотят счастливо жить. И они хотят жить нормально. Как бы, и они не враги. Если мы это тоже будем понимать и будем как бы доносить им до это, как бы, а не делать какую-то границу, то, наверное, как бы что-то может измениться. Подякуємо нашим гостям Михайлу Макарку і Євгену Дяченко за дуже змістовну бесіду. І насправді це дійсно ми можемо і завершити тими словами, які сказав пан Євген, про те, що з того боку, тобто на окупованих територіях, не то що не вороги, українські громадяни, ми одна країна. Я прощаюся з вами. Після невеличкої перерви в студії з'явиться Аслан Пашаєв і Оксана Денисова, будуть говорити про події в Одесі 2014 року. І зараз не перемикайтесь, буде цікаво.